Будівельна справа на вулиці Хуткевича тягнеться з 2017 року. Тоді міська рада дала дозвіл на розробку детального плану території для будівництва будинків для учасників АТО. А вже у 2018 році план був затверджений. 3 12-поверхових будинки. Мешканці кажуть, довго не могли отримати усю необхідну інформацію. Коли ж побачили документацію, забили на сполох. Мовляв, помітили там порушення. Всі під'їзди будуються на комунікаціях. 4 під'їзди 12-поверхового будинку повністю будується на 10 комунікаціях. Від початку до кінця. Важко було здобути документацію, але все-таки ми звернулися в лютому місяці до голови міськради. От теж зверненням, що неможливо це ж побудувати. Всі звернення, кажуть, обурені мешканці жодних результатів не дали. Натомість вчора люди почали бити на сполох. У дворі побачили невідомих людей з інструментами. Тому сьогодні мешканці прийшли до мерії, аби вимагати у міського голови вплинути на процес та заборонити будівництво. Та прийом скасували. Мера пояснює, мера немає. Сьогодні є офіційний прийом. Який відмінили? Люди тут прийшли, а я Поліщуком треба розмовляти з людьми. Люди тут добавляться до себе. Сотні ви людей. То ви чого прийшли? Ми чого? Я кинув свою роботу і прийшов. Так, ми всі кинули роботу, прийшли. Ви прийшли, а ви відмінили Поліщукова. Мешканці вирішили поспілкуватися із заступником мера Миколою Вітренком. Той запевнив, до повного врегулювання конфлікту та отримання дозвільних документів жодних будівельних робіт бути не може. Свого часу були домовленості, що до врегулювання цього конфлікту жодного будівництва розпочато не може. Станом на зараз, як таких дозвільних документів ні на підготовчі роботи, ні на будь-які інші забудівника немає. Він вчора пробував, я так розумію, що щось там траншею робити, ставити паркани, наразі ці роботи зупинені. До асоціації учасників АТО вказана ділянка на вулиці Хуткевича відношення немає, стверджує заступник голови асоціації Василь Андріїв. Її в рамках інвестиційної угоди передали інвестору, який і буде зводити будинок. 30 квартир у ньому буде передбачено для бійців АТО. Пан Андріїв переконує, поступилося в більшості вимог місцевим мешканцям, зменшили поверховість, передбачили спільну територію та підземний паркінг, аби уникнути шуму від машин. Щодо нібито початку будівельних робіт, Василь Андріїв все заперечує. Поки немає усіх дозвільних документів, роботи не розпочнуться. Щонайшвидше це станеться у 2020 році. Щодо того, що там щось будується, це неправда, тому що ще багато яких документацій виготовляється, в тому числі декларація на початок будівництва і так далі. А вчора чи позавчора заїжджав тракторець для облагородження території і зашивання його. Там десь той виступ, який ми вступили, зашити його для того, щоб не було доступу, ну тому що там будуть здійснюватися в майбутньому будівельні роботи. Ні ветерани російсько-української війни, ні мешканці вулиці Хуткевича своєї позиції щодо будівництва міняти поки не збираються. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія РАІ.